Степан Горбик – автор і виконавець пісень. Твори музиканта під акустичну гітару легко запам'ятовуються і надовго залипають в голові. У 2018-му випустив альбом «Люди хвалять». У серпні 2019-го – міні-альбом «Цукерковий смак». Щирою такою, у темряві, наче від мене ховаєшся ти. Доликами хлоп, я вже знаю, де ти. Місця ці знайомі, люди такі відомі, і друзів всіх покличеш на здибанку цюти. Вина всім по бокалу, а іншим можна каву. Якщо ти не в темі, мабуть, маєш якісь проблеми. А я так сильно сумую за тобою, веселою такою, щирою такою. У темряві наче від мене ховаєшся ти. Долинками хлоп, я вже знаю, ти ти позбувайся їх мерщі до нас сюди. Всі привітні, ніхто не залишить в біді. Посмішок багато, бо це велике свято. Разом давай з нами, рухай своїми булками. О, я так сильно сумую за тобою, веселою такою, щирою такою. У темряві наче від мене ховаєшся ти. Долоками хлоп, я вже знаю, де ти. А я так сильно сумую за тобою, веселою такою, щирою такою. У темряві наче від мене ховаєшся ти. Долинками хлоп, я вже знаю, де ти. Бачите, яка гарна музика і одразу заряджає гарним настроєм. Ми сьогодні будемо говорити про творчість Степана Горбика. Власне, ви до нас завітали не просто так, це у нас таке турне взагалі по Україні і, зокрема, в Миколаєві. Так. Були в Миколаєві і вже не перший раз грали у нас. Так, розкажіть про свій досвід. Поїздка була. Приїзд до Миколаїв перший раз в 2016 році. Я приїхав так само, робив свої турне, концерти, багато-багато. І в Миколаїв також є в мене декілька друзів тут. І вони казали, приїдь, ми дуже хочемо тебе знову почути. І, власне, я приїхав. І коли їхав, десь якось натрапив на якесь щось телебачення, подумав, можна якби туди спробувати, так? І потрапив тоді, і оцей раз я так само радо. Сьогодні якраз так даруєте нашим глядачам і музику, і взагалі гарний настрій. З чого ви взагалі розпочали? Я знаю, що не так давно ви займаєтесь музикою, не з самого раннього дитинства. Так. В школу музичну я, на жаль, не ходив. Можливо, на жаль, можливо, на щастя, не знаю. Але десь пізніше хтось мені показав на гітарі, що з якихось два акорди, і я подумав, окей, добре, потім гітара. А співати? А співати, воно якось постійно було. Тобто там якісь традиції українські, ще десь там щось вдома сидіти, пісні співати з друзями, там на фестивалях відпочивати. А потім почав грати на гітарі, почав грати пісні. Тобто що грати? Грати те, що хтось буде слухати або хтось буде співати. Тобто, кавери, так? Так. І десь нашкребався якийсь віршик, який якось поставився на якісь акордики, там одні пари туди-сюди, мелодія туди-сюди, зіграв комусь, непогано, щось таке, це в інтернеті знайшов. І так декілька місяців я розказував всім, що я це все знайшов в інтернеті, а потім виклав інтернет-записи, вже, власне, якби це моє, так, це я зробив, класно, ура, грай далі. Це у вас вже буде другий міні-альбом, так? Взагалі є повний альбом, а це міні-альбом, так? Так, в попередньому близько 10 композицій, зараз стараюся згадати, чи їх часом не 11. Але це є «Цукерковий смак», альбом з чотирма піснями, власне, одна з яких називається «Цукерковий смак». Цікаво. Записав влітку, мені ще з, напевно, зими, закінчення зими, весни, мені щось дуже хотілося концертів. І там є одна з пісень, власне, ця, яку я тільки що грав, «Долоньками». Про те, що, скучив я, сумую, та, і мені хотілося б щось десь. І воно дуже хотілося концертів, і влітку записались пісні. І зараз я поїхав грати концерти до людей. І мені це подобається. Приємна атмосфера сама так радує. А що вас надихає? Про що ви пишете пісні? І взагалі, ви зазначили, що перше знайомство з музикою, взагалі створення пісні було це саме
чужий вірш, ваша музика. А зараз щось змінилося, ви вже пишете і вірші так само? Ну, так, воно якось вдалося так заримувати декілька рядків, так от, о, була ж така-то от історія, такі-то от люди тоді, і там були такі-то обставини, і можна це заримувати десь там, щоб закінчувалося і те на ти. Тобто ви пишете про людей більше? Ну, це, як напевно, колись якісь такі... козак, голота і так далі. Ну, я думаю, що воно близьке, тобто до свого... такого, ну, переживання свої особисті, свої якісь події. Ну, тобто, емоції, так? Так, власне, ну, без емоцій важко. Воно, хтось, можливо, там на них грається, хтось розказує так, що це там викликати в людей емоції. Ну, пишу те, що пишу, і граю. І, ну, люди плескають, я думаю, що їм подобається, якщо вони плескають. Якщо вони плескають голосніше, то, може, їм не подобається це. Я не знаю. Чи є якісь пісні, яку ви хотіли б виділитись поміж усього альбому? Зокрема, у наших глядачів також буде можливість послухати вашу пісню, саме «Цукровий смак». Так. Що це за пісня? Чому от саме її виділили в тому альбомі? Ну, от виділити, напевно, що я би хотів саме її. Я її виділив, так, назви. Але я пам'ятаю, як я її писав, це було... Ну, не від радісних, напевно, що емоцій. І мені просто були певні думки, певні спогади в голові. Я хотів просто їх написати. А коли я вперше почув її в записі сам, тобто якби я записав і дуже спішив, тобто я її не прослухав. Це був демозапис. Ми поїхали на табір і в лісі, де, ну, де нікого немає, просто взагалі місто дуже далеко від цього лісу було. Да? Я послухав в наушниках, я так пам'ятаю, лежав наді мною сосни так високо-високо, і вона мені якось так зайшла, ну так взагалі, от як не моя. Ну, бо своє вона іноді завжди так от соромилась, там щось десь, не знаю, не впевнений собі, але це от воно було, ну не знаю, ну от розказати щось більше про неї, то, ну, такі особисті слухати, штуки. Так? Їй треба слухати, не знаю, хтось знаходить своє, хтось не своє. Я просто написав те, що в мене було. У вас є кліп. Взагалі ви не любите казати, називати його кліпом, так? Ну, конкретно це мене але все ж таки, ну це ж не просто відео, що просто поставили камеру, зняли там на телефон мобільний і все. Це, ну, також десь, певна робота зроблена. Десь майже так, от, що поставили камеру, але друг вирішив знімати. Костя. Костя, привіт. Привіт, Костя. Всі передаємо привіт. Кості. І друг, оце він почав знімати, і, ну, типу, ну давай знімемо. Ми поїхали разом з ним на табір, вирішили, типу, ну давай щось знімати. Окей, вийшли десь до ставка, і, типу, ну добре, ну зіграю. Ну, типу, я зніму, ну добре, там з того плану, з того по-різному там ми записали. Тобто це не студійний запис, це прямо так, як є, лайв. І воно було... Ну, цікаво, і подумав, типу, ну, викладемо, ну, добре, ну, давай, ну, викладемо. От ми його виклали, і воно нормально. Давайте зараз подивимося кліп, а потім повернемося і ще трішечки, декілька секунд поговоримо. Побачу тебе з цим, чимось іншим здавалось новим. Так радісно посміхалася, час зупиняється, здавалося. Наче забуті старі борги, ось цим разом давно ви є, і холод вже не такий страшний, холод вдома не пустий. Через це забуваю цукерковий смак, через це я листи пишу, аби як, через це у голові своїй гублюсь, через це я лаюсь, а не живу, через це забуваю цукерковий смак, через це я листи пишу, аби як, через це у голові своїй гублюсь, через це я лаюсь, а не живу. Вчора так міцно тримати своє, сьогодні міцніше, ще зовсім чуже, питати з ким, що не так вже є, при цьому не бачити своїх діл сліди. Відчуваю на солоду зовсім іншу, ніж з тобою, трохи п'яну чи смішну, відчуття, що здобули ми свободу. Через це забуваю цукерковий смак, через це я листи пишу, аби як, через це у голові своїй гублюсь, через це я лаюся, не живу, через це забуваю цукерковий смак, через це я листи пишу, аби як, через це у голові своїй гублюсь.
сльози, я лаюся на живу. Мені здалося, ти мене не чуєш, а ти просто ігноруєш. Час розмови вже не летить так швидко, жарти стали незрозумілими. І шукаючи нові листи, я відчуваю лиш скриньки дно. Коли відправляю я свої, вони не наче в чорній дірі. Через це забуваю цукерковий смак, через це я листи пишу аби як. Через це у голові свої гублюсь, через це я лаюсь, а не живу. Через це забуваю цукерковий смак, через це я листи пишу аби як. Через це у голові свої гублюсь, через це я лаюсь, а не живу. Ви ж не завжди були музикантом, так? Але такий вже маємо гарний результат. Можливо, ваші якісь слова, які могли б надихнути тих, хто хотів би себе спробувати в тій чи іншій сфері, зокрема, в будь-якій сфері творчості, тому що і музика, і живопис, так, воно все це йде десь з глибини душі. Я зараз думаю, як би то ще себе надихнути так, щоб рухатись далі і доїхати весь тур, відконцертити і після туру так само зробити. А дуже великі тури запланували, так? Цього разу 14 місць, попередній раз було 22, але вони організовувалися вже під час самого туру. Тобто, я думаю, що вас будуть надихати це саме люди, які будуть які завітають на концерт, які подарують цей емоційний. Так, я думаю, щоб от робити, надихати, просто братися і робити. Ну, от будь-яка справа, не відкладати, не чекати на потім, не чекати, коли настане от цей день найгірший, там от впаду на дно, і тоді от вже нарешті, от тоді я щось запрацюю, щось я буду робити. Ні, треба брати і робити. От, але і оточувати, мабуть, себе людьми, які в тебе вірять, так? Які прагнуть, які так, слухають, хороші, дивляться, тільки, так? Уникати тих, хто каже, ну, сумнівається там, наприклад, або, ну, це чужа якась думка. Ті, хто підтримує, от тот, хто вас підтримує, от їх і слухати більше. Але все одно завжди треба вірити в свої сили і старатися, ну, та робити, просто брати і робити роботу. Ну, вона сама не зробиться, ніхто замість тебе не прийде і не зробить ту справу, яку ти сам собі маєш зробити в житті. Чи це твоє життєве просто щось величезне покликання, чи просто піти помити посуд. Ну, піди просто помий його нарешті. Хай це буде початком твоєї справи, такої справи твого життя. Нагадую нашим глядачам, що в нашій студії сьогодні був Степан Горбик, і ми розмовляли, розказували про вашу творчість, слухали багато музики. Дякую вам за той настрій, який ви подарували нам. Дякую вам. І всім нашим глядачам.